10 команд та понад 200 учасників зі всієї області зібрались сьогодні на стадіоні «Поділля», що у обласному центрі, аби визначити кращих у 5 видах спорту, розповідає начальниця управління молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації Наталя Томусяк. У нас три райони – це Хмельницька районна державна адміністрація, Шепетівська районна державна адміністрація та Кам'янець-Подільська державна адміністрація. І команди в нас було відповідно ще 6 команд – це в нас управління, які є представники там управління пенсійного фонду, управління статистики, управління казначейської служби. В змаганнях з футзалу приймає 8 команд, в змаганнях з волейболу 6 команд. Ну і відповідно окремо є учасники, які є представниками на настільному тенісі, шахах та шашках. Змагання проводяться у різних локаціях міста. В спортзалі Хмельницького національного університету грають у волейбол. Тут є 3 команди, які представляють Шепетівський, Кам'янець-Подільський райони та обласне казначейство. Юлія Столярчук разом із командою приїхала із Шепетівського району. Каже, участь у змаганнях бере вперше. Мені подобається волейбол. Хочу спробувати. Учасник команди із Кам'янець-Подільського району Віктор Гнатюк розповідає, що минулу спартакіаду вже вигравали. Та додає, розраховують і цьогоріч показати гарний результат. Наші гравці їздили на всеукраїнську спартакіаду, представляли область. Будемо грати на перемогу. Це не перша моя спартакіада, вона 9-та чи 10-та по рахунку вже. Вдруге бере участь у обласній спартакіаді Олександр Орлов. Намагаємося виграти в цей рік в командному заліку, взяти перше місце, але в принципі трошки є куди рости щодо волейболу. Ми виставлялися по максимальному кількості спортивних дисциплін. У нас є і футбол, це в нас є команда волейбольна, є також шахи, шашки, майже повний комплект. Обласна спартакіада є відбірковою. За результатами змагань буде формуватися збірна команда, яка представлятиме Хмельниччину на Всеукраїнській олімпіаді у вересні в Чорноморську, пояснює головний суддя змагань Ярослав Гнатчук. На Україну, згідно оргкомітету, будуть відбиратись кращі гравці, незалежно з якої вони команди. Це може бути 2 представника з Кам'янець-Подільського району, 1 представник Шепетівки, тобто будуть збиратися кращі гравці. 26 серпня відбудеться оголошення результатів обласної спартакіади серед держслужбовців та посадових осіб місцевого самоврядування та нагородження переможців, додає Наталія Томусяк. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.